І от нарешті мрія збулася. Михайло Грушевський став студентом Київського університету Святого Володимира. Перші роки навчання студент Грушевський був для однолітків загадковою постаттю. Його часто бачили по дорозі до університету, як він завжди здіймав шапку і хрестився перед Володимирським храмом. Парубок жив, як і в роки гімназії, відлюдьком. Спочатку Михайло думав, що буде займатися філологією і літературою, та поступово історичні науки взяли гору. До кожного історичного факту чи історичної постаті він мав свою оригінальну думку. Михайло гриз науку у буквальному сенсі цього слова. Однокурсники прозивали його ученим євнухом, святим Онуфрієм, гібридом у казки зі шпаргалкою. Дивакуватою була його трохи кошлата борода, яку він завів, щоб бути соліднішим. Коли Грушевський почав навчання, університет Святого Володимира переживав не кращі часи. Уже 10 років, як діяв Емський указ 1876 року про заборону усього українського. Книжки не друкували, у театрах українські вистави не грали, а письменників, запідозрених у пошані українського слова, висилали у заслання. Та Михайло все-таки не дарма обрав Київ. Попри усі заборони і утиски, тут сформувалась своя київська історична школа. Тут видавався часопис «Київська старіна», який він читав з юності. До його видання була причетна інтелігенція, що входила до гуртка «Київська громада», патріоти свого краю, українці, поляки, євреї. Одним із засновників та керівників Київської громади був історик, професор університету Володимир Боніфатійович Антонович. На 3-му курсі разом з професором Антоновичем вони обрали тему дослідження соціального устрою Київської держави – історія київської землі від смерті Ярослава до кінця 14 століття. Ця робота від початку мала готуватися як праця на медаль. Майже 2 роки Грушевський працює над цією роботою. Поставали різні питання, в архівах знаходилися відповіді. Княжий боярсько-дружинний лад був чужий народові, громаді. Це відкриття для Грушевського було найдорожче. Конфлікт між елітою і народом дав глибоку тріщину ще від часів азійського нашестя. З весни до осені 90-го року Грушевський складав випускні іспити в університеті. У грудні у Владикавказ, куди Михайло поїхав на Різдвяні свята, йому прийшла звістка з Києва. Учора одержав лист від Володимира Боніфатійовича про медаль. Золота медаль? Нарешті успіх. Не ходив, а літав. У затишній оселі Володимир Антонович збирав своїх учнів для наукових нарад, громадських бесід, приватних лекцій. У середовищі українства його називали «пасічник». А навпроти пам'ятника Бобринському, у просторому особняку Олександра Кониського, Михайло все тісніше співпрацює з українською громадою семінаристів. Кониський став хрещеним батьком Грушевському у громадських справах. І Михайло не щувся, як вгруз у політику. Час від часу Михайло отримував листи від своєї давньої знайомої з Тифлісу Ганни Ямпольської, сестри однокашника. Ганна цінувала Михайловий розум, возносила його і навіть називала пророком. Це тішило амбітного юнака, але вона ще й загадково закликала до вічного приятельства. Михайло занотував у своєму щоденнику. Та по правді, я не певний, що це приятельство буде вічне. Згодом Ямпольська перебралась до Києва, тому вони іноді зустрічались і тут. З весни 1891 року Михайло частенько став навідувати одного із старогромадівців, мирового суддю Василя Никодимовича Вовка Карачевського. Той був відомий своєю прихильністю до молоді. Михайло бував у його домі разом з іншими університетчиками. Їх зустрічала старша донька Вовка Карачевського Марія. Від самого початку Михайло відчував, що його серце наповнюють теплі почуття до цієї дівчини.
Хлібосольні господарі мало не щовечора приймали гостей. Василь Никодимович жартома називав усіх хлопців женишками. У Марійному товаристві Грушевський незвично для себе намагався бути красномовним і навіть насмішкуватим. Часом обговорювали його наукові праці, але, мабуть, Михайло ходив до вовків Карачевських не тільки за науковими бесідами. Якось на вербну неділю Михайло був на вечірній Благовіщенській церкві і зустрів там Марію. Вона вже виходила з церкви, і він визвався її провести додому. Ішли вони поруч, несли запалені свічки, він підтримував її за лікоть, а в самого роїлися шалені думки, от якби вона прийшла на сповідь до нього. Зі вступом до магістратури Грушевський починає працювати над своєю магістерською дисертацією «Історія барського староства на Поділлі». Робота була напруженою, чимало матеріалів з цієї теми знаходилися в інших краях. Грушевський їздив працювати в архівах Москви і Варшави, була поїздка і по Поділлю, у Бар, Кам'янець-Подільський, Могилів і інші містечка й села. Часом подорожі тривали місяцями, але, повертаючись до Києва, Михайло поспішав до будинку Марії. Ловив себе на тому, що, можливо, ніколи в житті так сильно не відчував. Вночі приснилося, ніби я з Верзіловим балакав про те, щоб женитися мені на вовк. І він совітував і сказав, що стара так казала, ніби вже має мене за жениха. Отаке. А з вечора зовсім не думав про це. Взимку 93-го року, коли Михайло повернувся до Києва від батьків з Кавказу, він, як зазвичай, побіг до вовків. Коли зайшов до помешкання, то відчув, що в хаті стояв сум. Старий вовк занедужав. Михайло застав його при смерті. Той схуднув, ледве ноги пересуває, задихається. Хвороба виявилася невиліковною. Через кілька днів старогромадівець Вовк Карачевський помер. 3 роки прожили ми з ним як рідні, або й краще рідних. В середу кінчився він при мені, а в суботу поховали. На мою долю випало клопотатись коло проводів його в далеку дорогу. І досі я не зовсім притомний. Тиждень минув, немов у печальному сні. На Байковому цвинтарі зібралося багацько люду, багато знайомих облич. Кидали грудки на спущену на рушниках домовину. Марія у чорному ще прекрасніша, безсило схиляється заплаканим лицем, кладе правицю на його руку. Михайло затримує подих. Після похорон він мало не щовечора навідувався до вовків. Його туди вело почуття жалю і ніжності. Марія була то ласкавою, то байдужою. Мимоволі малювалася бажана дійсність. На додачу мати Марія обмовилася, щоб Михайло не зважав на химери її дочки, бо насправді серце дівчини вільне. І одного разу Михайло наважився освідчитися. Марія нічого не відповіла, опустила причудові очі. Не дивлячись у його бік, подала руку на прощання. «Поки що будьте великим-великим другом». Він стояв, немов громом побитий, не розуміючи, як таке сприймати.
Повернувшись додому, був у такому тяжкому стані, що мало не кричав. Зробилося важко на душі, хотілося вмерти. Михайло все кидає та виїжджає з Києва на Поділля, а потім в Сестринівку. Дорогою було їздити зле. Думки про неї знову опанували. Я подумав, якби я знав, що тим здобуду її кохання, я б зараз поїхав круг світа. Потім з'явилась спокуслива думка, а що, якби вона сказала «піди пішки в Єрусалим». Була надія дурна, що, може, побачивши, вона скаже, що любить, що, може, лист од неї застану. Листа не застав, натомість заспокоював себе думками. Господь дав мені охоту робити для свого народу. Дав до сего який не який талант, і здатні обставини, і матеріальні засоби. А я б за спокус, за малодуші, зрікся б усього того, знищив, закопав свій талант. Повернувшись з материної батьківщини, Грушевський знову поринає в науку. Його цікавили різні періоди і різні землі на теренах України. Антонович натомість заохочував зосередитись на чомусь одному. «Розпорошуєтесь, молодий чоловіче, беріть якусь одну землю і копайте вглиб. Хочу написати історію всієї України, Руси колишньої, від часів найдавніших і до теперішніх. А ви зух, пане Скубенте». Та, мабуть, вища сила все-таки кермувала долею Грушевського і винагородила його за те затворництво в архівах та бібліотеках за книжками, стародруками і документами, на яке він себе прирікав. А сталося так. 1892 року, завдяки польсько-українському порозумінню, українці Галичини разом з київськими старогромадівцями домоглися, щоб монарх Австро-Угорщини Франц Йосиф дозволив відкрити у Львівському університеті кафедру всесвітньої історії з українською викладовою мовою. Стара київська громада давно опікувалася видавничими і науковими справами за кордоном. У Російській імперії українство було під забороною. І тому громадівці Києва започаткували наукове товариство імені Шевченка у Львові. Заможні патріоти великої України фінансували українські часописи і газети і привозили їх зі Львова до Києва. Завідувачем кафедри попросили стати Володимира Антоновича, але той дякував за честь та, пославшись на поважний вік і здоров'я, відмовився. Натомість запропонував свого найкращого учня Михайла Грушевського. Михайло ще не встиг захистити магістерської дисертації, а його кандидатуру вже розглядали в Галичині як претендента на кафедру. Після остаточної відмови Антоновича Грушевський висловив свої умови. «Віри я не зміню, піду на посаду тільки професора, а не доцента, і то після захисту магістерської». До професорування у Львові залишався ще рік. Михайло запише у своєму щоденнику. Сьогодні мені починається 28-й рік. Христе Божий, благослови.